Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Олександр повернувся з Ізраїлю. Щойно в Україні почалась повномасштабна війна. Боєць з позивним «Партизан» обороняв Донецький напрямок. 23 грудня його взяли в полон. Український дрон відзняв, як пораненого українського бійця російський військовий розстріляв в спину. Повернути тіло вдалося лише тиждень тому. Упізнала Олександра дружина за двома татуюваннями. Там були імена дітей. Боєць віддав за Україну найцінніше – своє життя. Матеріал Христини Венгеліускайте. Я нашла в електронной почте письмо в посольство Украины в тот же день, как он приехал с митинга. В 9 вечера он уже 26 февраля подал как обращение в посольство Украины, чтобы его призвали. Но он просто ничего не говорил. Олександр із дружиною переїхали до Ізраїлю в 19-му лікувати маму. Після першого ж мітингу в Тель-Авіві на підтримку України повідомив, що повертається захищати свою державу від окупанта. Чартером разом з іншими чоловіками, які записалися до лав Збройних сил, вилетів до України. Спершу служив у теробороні, а потім у Нацгвардії. Воював на Донецькому напрямку. Душу діло ми положим за нашу. 23 грудня під Бахмутом підрозділ потрапив у засідку. Запеклий бій тривав довго, але сили ворога були більшими в рази. Двічі пораненого в руку та ногу Олександра взяли в полон. Він був ранений, і він був взят в плен. І, по суті, ці ублюдки повинні були дати йому оказати медицинську допомогу. Вагнеровець забрав у Олександра зброю, документи та сигарети. Щойно їх докурив, розстріляв полоненого. Це зафільмував дрон. Ворог не зміг нічого більше вдіяти, як казнити нашого Олександра. Тобто в пораненого забрав зброю, зайшов за спину і просто розстріляв його. Знайти тіло та повернути його вдалося лише тиждень тому. Ярослав разом з побратимами працював над евакуацією. Мінометні обстріли, замінована дорога справа-зліва. Треба було бути обачним. О, трошки пекельний шлях був туди і назад. Хлопці вели бій до останнього. Ну, партизани розстріляли саме через те, що він і не здавався. Уже в Дніпрі дружина Олена упізнала тіло чоловіка, яке майже півроку пролежало на місці бою. Побачила татуювання з іменами їхніх дітей. Тіла вивозили під потужним ворожим вогнем. Винесли 6 тіл, 3 москаля для обміну. Можливо, навіть якщо вони з документами обміняють на живих, таке часто буває. І 3 наших українців. 2 нацгвардійців, 1 ЗСУ. Поховали Олександра Дубовика в п'ятницю. На прощальну церемонію зібралися сотні людей. Для нього воля України була понад усе. І що цікаво, він, будучи в батальйоні «Свобода», він носив на руці шеврон із зіркою Давида. Він був сином свого народу, але разом з тим він воював за Україну. Олена Дубовик бажає лише одного, аби вбивство її чоловіка визнали воєнним злочином, а вбивцю боягуза покарали. Свого коханого запам'ятала завжди усміхненим відчайдухом. Завжди сміялася, от завжди. Як би не було тяжело і больно, він всі емоції, все, що зв'язано, что-то плохое он никогда не показывал. Скажи ты белой ку-ку. Окей. Красота. Ку-ку. Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти СІТВ, єдині новини.